У супермаркеті АТБ, що у Шевченківському районі Запоріжжя, полиці, де лежали хлібобулочні вироби, пусті. Висить оголошення. Для забезпечення всього населення хлібом, батонами продаж здійснюється на більше 2 одиниць одному покупцю. У магазині цієї ж мережі в Вознесенівському районі хліб є, каже запоріжець Владислав. Та додає, ціна на нього від початку воєнного стану не змінилася. Перший день був ажіотаж. Я після роботи приїхав, усі полиці пусті. Крупи, макарони, хліба не було. А наступного дня все знову з'явилося. Та в мене зараз хліб є просто вдома, тому я не звертав увагу на ціну. Ні, я не закупляю. Ну, одну буханку там, одну просто в запасі маю, а так. Нарізку гірчичний. Нарізку гірчичний. В основному беру в АТБ і апельмон ще є. От ніколи, скільки прийду, завжди є хліб. Начальник управління з корпоративних комунікацій корпорації АТБ Сергій Демченко пояснює ситуацію. По-перше, є виробник, бо хліб зазвичай це хліб місцевого виробника. І тому тут питання щодо можливості на сьогоднішній день забезпечення наших магазинів хлібобулочними виробами саме у цих виробників та постачальників. Бувають проблеми з транспортом, з логістикою, з пальним і таке інше. Це по-перше. По-друге, щодо подекуди збільшеного ажіотажу з боку самих покупців. Тобто продукція, яка заводиться на магазин, вона вимивається покупцями буквально на протязі години, дві або три. У магазині СССР, що у Вознесенівському районі Запоріжжя, хліб печуть самі, каже директорка магазину Тетяна Левченко. Продають сьогодні тільки білий за ціною на 1 гривню дешевше, ніж раніше. Зараз з поставок ні хліба немає. Працює один хлібозавод у нас, і він не встигає привозить. Немає дрожжей, щоб пекти хліб, мало муки. Дрожжі їздимо самі, шукаємо. Сьогодні на ринку Ангулінка знайшла дрожжі, привезла, бо треба було пекти хліб. На хлібопекарному підприємстві урожай у Запоріжжі сьогодні заступила у зміну тісторобка Ольга Соловей. Каже, до воєнного стану працювала по 14 годин на день, нині 20. Рідні ваші вдома сидячі. Дуже хвилюються рідні. Навіщо туди йти? Страшно. Як добиратися? Не знаєш, доїдеш, не доїдеш, буде трамвай чи не буде. Шкода, приходиш до магазину, а хліба немає. Ходимо та працюємо. Ні, звісно, тяжко, але намагаємося все зробити. Сьогодні щодня підприємство виготовляє понад 5 тонн виробів із тіста, що майже вдвічі більше, ніж за день 2 тижні тому, каже директор підприємства Олексій Пучков. Зараз немає можливості забезпечувати всі переліком найменувань сирія, сировини, тому ми звузили асортимент. Зменшилась кількість магазинів, але ці магазини потребують більшої кількості хліба. Ну, мабуть, за ситуації сьогоднішньої, що склалася, люди трошки в нервозності. Раніше в мережах супермаркетів рітейлу Запоріжжя були присутні дніпровські хлібозаводи. Мабуть, вони сьогодні також дистриб'юцію цю або зменшили, або якісь є проблеми, тому сьогодні ми бачимо деяку нестачу хліба в наших супермаркетах. Тому виросли у нас заявки. За словами Олексія Пучкова, підприємство перестало постачати власні вироби до Запорізької області. Працює лише для місцевих супермаркетів та магазинів. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.